Ну, отже, бачимо, британці продовжують свою стратегічну співпрацю, оборону з Україною. І от тепер вже дійшло до ракет. Наскільки для нас це важливо? Бо експерти кажуть військові, що саме оборона по південній нашій лінії морській зберегу, це наше найслабкіше місце. Фактично, так наразі це той фланг, на якому ми маємо ще найбільше загроз через мілітаризацію Криму, через надзвичайне збільшення військових континентів Росії, як на морі, так і на Суходолі. Криму, і також треба розуміти через те, що Крим фактично стає не лише військовим стандартно військовим, він стає ядерним хабом через розміщення ракет калібр через посилення складової системи їх запуску, як підводного надводного, так і наземного базування. І тому дійсно у разі будь-якого загострення, до речі, повертаючись до попередніх тем, наш вступ в НАТО буде якраз таким найбільшим загостренням, на яке Росія буде реагувати точно. ну, Параноїдально, і до того моменту ми дійсно маємо бути готові до удару з півдня. І в цьому контексті якраз формування нашої системи берегових батарей з ракетами Нептун, формування нашого флоту, і завдяки британцям, і до речі, завдяки Данії, яка нещодавно приєдналася до будівництва цих баз і до розробки українських кораблів, і завдяки Сполученим Штатам Америки фактично дозволить Україні убезпечити свій південний фланг. А Якщо говорити про те, чи робимо ми достатньо без зовнішньої допомоги для цього, як вам видається, ті військові програми, які в нас є, чи достатньо держава їх фінансує і реалізовує? Це гарне питання, тому що якраз в питанні фінансування і були найбільші проблеми. Той же проєкт ракет Нептун і батареї берегових Нептун, які мали захищати наше узбережжя, довгі роки ми не мали достатньо фінансування для розробки системи наведення, не було в тим паче достатньо фінансування. Фінансування для тестів лише там, скажімо, з цього року, коли це стало питанням зацікавлення із зовнішньої сторони наших союзників, ми змогли виділити більше фінансування в бюджеті на 22-й рік. Я нагадаю, президент декілька днів тому підписав розширення військового бюджету за поданням РНБО. Тобто, фактично, це той випадок, коли ми зламали стандартну систему, що зовнішня політика починається з внутрішньої. У нас внутрішня політика почалася із зовнішньої. Ми побачили зацікавленість союзників і зрозуміли, що так чи інакше, треба і самим витрачатися. Якщо ми підтягнемо, Власну оборону, вони ще більше її посилять, і буде абсолютний бенефіт для всіх. Ну, Будемо стежити далі за новими публікаціями. Там, якщо я не помиляюсь, така достатньо широка стаття у The Times. І йшлося там не лише про, про ракетний елемент, а ще про інші. Як вам здається, наскільки. Ми маємо використовувати цей момент, коли ми в полі зору британців. Чи можемо ми, як то кажуть, вимагати більшого? Чи можемо ми їм запропонувати щось? Mm. Бо вони так здається зараз в такому дуже цікавому історичному моменті знаходяться. Вийшли з одного боку з Європейської Унії. Mm -hmm. Кажуть, це їх стримувало багато в чому. Але такий зробили цікавий крок по відношенню до Франції, уклавши от той аукус, якщо так, не помиляюсь, так. і... І і це так здається з іншого боку тріщину в середині альянсу утворює. Це взагалі дуже складне дійсно питання. Але чи не найбільше успіху у відносинах з Британією ми вже досягли підписанням рамкової стратегічної угоди, якщо не помиляюся, в жовтні минулого року, по якій ми а започаткували зону вільної торгівлі? Яка наразі готова вже на 94%. Тобто, відповідаючи на ваше питання, наша перша ціль завершити підготовку зону вільної торгівлі. Тому що Британія втратила 55% ринку, вийшовши з Європейського Союзу. І наразі основне економічне завдання відновити нормальний експортно-імпортний баланс. Україна була другою країною в світі, яка підписала таку рамкову угоду з Великою Британією після Брексту. Перша була Японія, одна з перших економік світу. Тому для нас це вже був величезний успіх. Друге питання це стратегія глобальної Британії. Британія повернулася правити морями. Так чи інакше, вперше з х років вони будуть будувати військові бази на, на схід від Суецу. Вони будуть розширюватися на південно східну Азію. І це до речі, відповідь на питання, чому вони так зробили з французами. Це їх стратегічні інтереси. Вони повертаються в Азію. Але для підтримки азійської стратегії, для підтримки ширшої східної стратегії, їм потрібне Чорне море їм потрібні ми. Що ми можемо зробити більше? Розвивати цей напрямок, який вже ми робимо, спільного виробництва кораблів, спільної підготовки персоналу і спільних військово-морських баз. Таким чином, ми зможемо не лише посилити власний флот, а ми станемо частиною стратегії безпеки наших союзників. А Чого від нас вимагає альянс і, і НАТО, і Європейський Союз, щоб ми були компліментарною частиною їх зовнішньої політики, тобто не лише в нас витрачати, а й ми допомагали. І тому в цьому випадку Британія для нас це історія успіху. Мало того, що зона вільної торгівлі, яка може врятувати їх економіку, особливо сільськогосподарський сектор, так ще й частина безпекової стратегії, і частина стратегії домінування над морями.